Пані Анастасія вже понад 10 років проживає в селі Лопушанка, що на Свалявщині. З дитинства жінка захоплюється катанням на велосипеді. Та під час однієї з велопрогулянок разом із чоловіком почали помічати великі насадження борщівника. Оскільки борщівник несе загрозу життю та здоров'ю людини, вирішили знайти способи боротьби з ним. Особисто я почала цим займатися в 22-му році. Коли почалось повномасштабне вторгнення, мій чоловік пішов захищати Україну і став військовим. От. І до цього моменту він цим займався, він з головою сільської ради Романом Івановичем Годією. Вони винищували цей борщівник. Спочатку всі можливі методи боротьби з борщівником застосовував чоловік пані Анастасії та після початку повномасштабного вторгнення поповнив лави ЗСУ. Тож, аби справа чоловіка не занепадала, пані Анастасія вирішила серйозно зайнятися цією справою. Початок винищення десь приблизно травень-червень. То його треба вже, ще до того, як він заквіт, його вже треба обробляти чи зрізати. От. Вони цим займались пару років, але він просто не так сильно поширювався. Тобто він не зникав, як от тут, а він просто переставав поширюватись. Тобто насінини не зріли, тому не розсіювались так сильно. Борщівник – небезпечна та підступна рослина, контакт із якою небезпечний, а в деяких випадках може мати летальні наслідки. Рослина заполонила набережні річок та ділянки вздовж доріг. До неї відкритий доступ дітям та дорослим. Тож, аби уберегти себе та навколишніх від негативних наслідків, минулоріч жінка розпочала обробляти борщівник хімічними речовинами. Ця хімічна речовина, я до цього прийшла, тому що, як вже казала раніше, вирубування – це не дуже ефективно, на мій погляд. Це ніяк не сприяє його знищенню. Тобто це гальмує його поширення, але знищення не впливає. Я використовую хімічну речовину, вона називається Roundup, але це не діюча речовина, це просто назва препарату. Там діюча речовина, як чесно, я не пам'ятаю, як вона правильно називається. Вона діє тільки на верхню частину рослини. За словами жінки, однорічні вогнища можна прибрати за одну обробку. Така боротьба з борщівником дієва, адже на ділянках, які вона обробила минулого року, цьогоріч навіть натяку на борщівник немає. Утворюється на листку така плівка, і на сонці воно якби гине. Тобто, але гине не тільки верхня частина, але й корні. Тобто це такий комплексний вид. І треба оприскувати ще до цвітіння, бо якщо сформується насінина, то це теж буде неефективно. От. Тому що у борщівника насінина, яка вже зріла, вона висівається в ґрунт. І з деяких джерел є різна інформація, але в цілому вона зберігається в ґрунті від 5 до 8 років. Ефект можна побачити через тиждень після обробки. Рослина перестане розвиватися, пожовтіє і зрештою впаде і засохне, каже пані Анастасія. Для себе я бачу колосальні результати, тому що якщо там порівнювати з якимись долинами, які 10 років виглядали як ця долинка, а зараз це виглядає як гігантське поле борщівнику, то це, звісно, не гарно. В Україні боротьба з борщівником ведеться на державному рівні. Згідно з статтею 33 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Земельного кодексу України, знищення борщівника Сосновського є компетенцією міських, селищних та сільських голів. Тож сподіваємось, що історія цієї родини стане в нагоді представникам влади різних рівнів, і ми побачимо активнішу боротьбу з отруйним борщівником на теренах рідного Закарпаття.